Ти давно хотів навчитися захищати себе, та не наважувався прийти на тренування? Ти хлопець чи дівчина, яка хоче стати більш впевненою в собі? Стати сильнішим та вміти постояти за себе у будь-якій ситуації? Хочеш вільно володіти навиками самооборони? Тоді нова група Айкідо саме для тебе. Записуйся у Viber або Direct. Ми допоможемо тобі у вирішенні твоїх проблем.